Розпочинаємо спеціальний ефір на радіо НВ. Сьогодні 6 квітня 2023 року, четвер. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10. Далі працюватимуть мої колеги. Ну і вся наша команда працює в режимі спеціального ефіру, щоб постійно подавати вам найсвіжіші новини, перевірену інформацію та якісну аналітику. Приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі. Підписуйтесь на Ютуб канал радіо НВ. Коли підписалися, то зможете залишати запитання нашим гостям і писати коментарі. Найважливіші запитання, звісно, будемо озвучувати тут у студії. Кожен ефір ми починаємо з аналізу ситуації на українських фронтах. Зараз з нами на зв'язку військовий експерт Михайло Жирохов. Пане Михайле, вітаю в ефірі. Слава Україні! Героям слава, доброго ранку. З'явилися перші уточнення про бавовну нічну у Мелітополі. Це близько 4-ї ранку сьогодні відбулося. Значить, повідомляють, що вибухи були чутні і дуже потужні, так що у деяких людей повідкривало вікна цією силою вибуховою в районі аеропорту, аеродрому, який використовують окупанти зараз. 4 потужні вибухи. Наскільки отаке розм'якшення сил окупантів на такій відстані? Мелітополь – це досить далеко від лінії фронту. Що нам це може говорити? Якщо ви говорите про те, що це може свідчити про початок контрнаступу, я скажу, що ні, тому що немає цього масованого. Це такі удари, які повинні тримати, так сказати, противника у тонусі. І відпрацьовуються певні цілі і певні технології цих ударів. Відпрацьовуються, але все одно ми ж не можемо вважати, що наші захисники кудись там, значить, як окупанти, по площах стріляють. Вони зараз роблять мало можливим чи складнішим щось накопичити отам на півдні, на Приазов'ї, та і щось далі це використовувати. Тому що південний напрямок ми за останні дні вважали принаймні більш спокійним, ніж Донецьку і Луганську область. Більш спокійним в плані ведення активних бойових дій так, але обстріли, вони там йдуть практично постійно зі сторони агресора. І з нашої сторони там постійно діє, як і агентура в тому ж Мелітополі, на тому ж окупованій частині Запорізької області, та також і удари. Якщо вони не завжди попадають у зведення Генерального штабу, але вони йдуть практично в режимі нон-стоп. Окей, з сьогоднішнього повідомлення Генштабу Збройних сил України, там сказано, що знищили гелікоптер К-52, пару БПЛА, але от далі цікаво, 3 склади боєприпасів, 3 позиції засобів протиповітряної оборони і 4 станції радіоелектронної боротьби противника. Це ж такі високоспеціалізовані об'єкти. Чи можемо ми таким чином припускати, що в наявності і в достатній або майже достатній наявності є оці протирадіолокаційні ракети, спеціалізовані боєприпаси, які дозволяють вважати саме такі точкові, але суперважливі об'єкти? По-перше, спеціалізовані боєприпаси – так. Перш за все, це харми на Міг-29. Але і потрібно сказати ще, що активізація бойових дій там під Бахмутом, під Авдіївкою, вона призвела до того, що велика кількість БПЛА. Тому супротивник підтягує засоби РЕБ дуже близько до лінії фронту. Тому їх буде знищення ще достатньо багато найближчим часом, тому що вони знаходяться зараз в зоні досягаємості польової артилерії. Навіть польової. Тому ось такі свідчення, вони будуть досить регулярними. І напередодні вже показали навіть відео зенітно-ракетного комплексу «Авенджер», який стоїть на бойовому чергуванні. Тобто це ж теж, як це називається, розширення номенклатури того озброєння і військового обладнання, яким володіють і оперують наші захисники. Власне, останніми тижнями ми чуємо все більше про пришвидшення постачання і техніки, і зброї, і останній американський пакет допомоги дуже цікавий. Що ви про це думаєте? Евенджери – новина для широкого загалу. Вони вже стоять на бойовому чергуванні. І на бойовому чергуванні вони стоять саме на півночі,
тут, на Чернігівській області, тому що вони найбільш ефективні проти крилатих ракет. Проти крилатих ракет вони мають більшу ефективність, скажімо, ніж проти шахедів. Проти шахедів поки що, крім мобільних, мобільних груп з зенітними кулеметами, немає нічого більш дієвого. Це так. І вони дуже цікаві в тому сенсі, що вони мобільні. Мобільні, Чернігівська область достатньо велика по площі, але мало заселена. Тому такі позиції ЗРК практично мало де можна організовувати. Я маю на увазі населені пункти або поряд. Тому ось такі мобільні, вони дуже-дуже тут не необхідні. Ну і по поводу, якщо говорити про черговий пакет американської допомоги, то очевидно, що він направлений на підвищення наступальних можливостей України. Там він що цікаво, він з двох частин. Перша частина – це з наявності Збройних сил, а друга частина – це заявки на виготовлення. Тобто деякі елементи, які прописані в цьому пакеті, вони будуть з нуля виготовлені американською військово-промисловим комплексом і підуть на озброєння з часом, не ось зараз і не через тиждень, і не через два. Зрозуміло. Міністерство оборони, це свіже повідомлення, Міністерство оборони Сполучених Штатів уклало контракт з американською компанією Dynamics Land System на танки Abrams M1A1 для України. Не повідомляється, яка кількість, але цікаве повідомлення, що дата закінчення цього контракту – 29 вересня 2023 року. Я розумію, що це якраз переддень завершення фінансового року у Сполучених Штатах Америки, але з іншого боку, це означає, що перші оці Абрамси можуть бути поставлені до України навіть раніше. Чи правильно я це розумію? Саме так, там величезна затримка в тому, що американці не хочуть передавати з бронею з обідненим ураном. Тому що це є досі американський секрет. Тому контракт, він передбачає встановлення іншої броні і встановлення елементів, щоб було можливо їх відразу поставити в стрій. Я маю на увазі, перш за все, радійки того ж стандарту, який використовується в українській армії для того, щоб ці танки відразу пішли у бій. Тобто системи управління боєм, системи управління вогнем і системи координації – це основний акцент в тому, що в них буде модернізуватися, так? Саме так, там більше навіть система управління для того, щоб вони вписувалися в інформаційну систему загальну української армії. Добре, давайте тоді ще про допомогу. Варшава надасть Києву черговий пакет військової допомоги, це сказав прем'єр-міністр Матеуш Моровецький. Значить, уже сказали, що передали 4 МіГ-29, зараз ще 4 передаються і готові передати ще 6. Серйозне посилення, по суті, хоча у Варшаві президент Зеленський сказав навіть фразу про те, що нам не так навіть важливо, яке число буде стояти після букви F, 16 чи якесь інше. От зараз просто передають те, що просто негайно може бути використано, тільки в цьому така особливість передачі авіатехніки. Саме так, європейці, вони дуже прагматичні. Вони розуміють, що передання літаків з цифрою після F, оце справа майбутнього, може недалекого, але майбутнього. Тобто буквально зараз у ці літаки, якщо там навіть президент Байден сьогодні скаже, що він передає літаки F-16, вони прийдуть і зможуть використовуватись в боях не раніше кінця цього року.
І всі це розуміють, незважаючи на те, що наші і військові політики кожного дня, а то й два рази на день говорять про те, що нам потрібні F-16, нам потрібна західна техніка, але є розуміння того, що це... Ну, не танк і навіть не якийсь такий Петріот, який можна засвоїти за місяць-два. Це досить високотехнологічна техніка. І, ну, це потрібно говорити, що нам F-16 потрібні, або F-18, або будь-які F. Але треба розуміти, що більш практично, підсилять наші військово-повітряні сили саме ось такі машини радянські зразки. Є повідомлення від прикордонслужби України, що росіяни планують переправити з Білорусі приблизно 2000 своїх військових, перекидати їх збираються на Східний фронт, що логічно, там зараз найгарячіше. А як ви це розумієте? Це тому, що оці умовні 2000 пройшли якесь навчання і злагодження, чи тому, що у них на Сході настільки бракує живої сили, що зараз вони вигрібають все, що можна? Ну, це в рамках цього, те, що ми про це з вами говорили свого часу, те, що вони мобілізовані, проходять підготовку, допідготовку на полігонах в Білорусі, в Росії, на окупованих територіях. І зараз росіяни збирають кулак, теж збирають необхідні резерви. Всі чекають, коли земля просохне, коли можливо буде організувати щось більш масштабне, ніж локальні удари, які ми бачимо зараз. Давайте спробуємо хоч трошки розібратися, а що відбувається на різних ділянках фронту. Північніше Бахмута, південніше Бахмута, сам Бахмут, там окупанти не припиняють атакувати. І, як от пише, наприклад, Костянтин Машовець, очевидно, проводять приховане перегрупування північно-східніше Бахмута і хочуть там щось розвивати, якийсь свій рух. Що ми можемо про це знати? На флангах зараз більш-менш ситуація стабілізована. Ну, відносно, наприклад, тижня-два. Найбільші бої все ж таки йдуть зараз у міській забудові. І, на жаль, там є просування зі сторони росіян по пів вулиці, по якимось там 100-200 метрів, але вони йдуть. Щодо північніше, то що вони збирають угруповання і, може, там планують якийсь контрудар, у мене інша інформація, що навпаки, вони зараз, їх російське командування боїться удару наших військ, який би деблокував Бахмут, і саме там найбільш таким, з тактичної точки зору, стратегічної, найбільш такий, зручна ділянка для того, щоб цей контрудар там кліщами зробити, і для того, щоб ці росіяни, які зараз знаходяться в межах Бахмуту, в межах сіл навколо, щоб вони опинилися, як мінімум, на пів оточення. Добре, це ж, в принципі, оця вся історія, це про битву за Сіверський виступ Збройних сил України. І там, час від часу відбуваються якісь гойдалки, все одно там активність окупантів не зменшується. Підвезення якихось резервів, про що повідомляли наші Збройні сили, і пан Сирський там регулярно буває, просто близько дуже чи на лінії фронту. Ці гойдалки – це виснаження, задача виснажити окупантів і вибити їх стільки, скільки можна буде вибити, просто фізично знищити чи поранити? Ну, абсолютно точно. Це задача, вона стоїть. І судячи з вчорашнього виступу президента, думаю, що вже близькі до результативності. Тобто, якщо найближчим часом не буде контрнаступу, то, на жаль, нам прийдеться перейти на інші позиції. Тобто, фактично, оставити Бахмут, ту частину Бахмута, яку ми контролюємо, для того, щоб зберегти війська і взяти вже ініціативу у власні руки.
Я зрозумів з виступу президента, наприклад. Так, ясно. Ну і тепер ще один загрозливий напрямок – це спроба окупантів оточувати Авдіївку, теж обходити з двох сторін, атаки в районі Мар'їнки, хоч, здається, вони стали менш активними за останні пару днів, я можу тут помилятися. От Авдіївка, Мар'їнський напрямок, що ми маємо про це знати? Мар'їнка, звісно, вона відійшла в медійному плані, атаки там проходять, але вони не такі активні, як були, але Авдіївку вони все ж таки намагаються. І це інша ділянка фронту, там інше командування, і складається таке враження, що у ці різні ділянки фронту, вони ці наступальні дії, вони не пов'язані між собою. Я маю на увазі Бахмут, Вугледар і Авдіївка. Немає загального плану. Тобто наступ на Авдіївку йде силами, наприклад, цих формувань, які були на окупованій території Донецької і Луганської областей до 24 лютого. А під Бахмутом воюють ПВК «Вагнер», під Вугледаром воюють кадрові частини. Тому це така, не знаю, як правильно сказати, немає загального командування, і кожен, як може, так він і проводить у ці наступи, і в той період, який у нього є достатньо сили і засоби. Зрозуміло. Ну і ще один загрозливий напрямок. Напрямок Кремінна-Лиман. Там є повідомлення, що ворог теж намагається підсилитися. Власне, ще кілька місяців тому ми тут в наших ефірах розглядали Сватову і Кремінну як потенційно вірогідні точки чи населені пункти, які Збройні Сили України можуть звільнити. Але з тих пір пройшло, багато часу, ворог контратакував, і зараз є певні повідомлення, що вони там концентруються і можуть почати щось, умовно, наступальне. Тот напрямок, він такий собі тера інкогніта, тому що такої доступної інформації звідти практично немає, тому що із нашої сторони, із тої сторони воюють достатньо підготовлені бригади, які, по-перше, не допускають витоку інформації, а по-друге, ця ділянка фронту, вона може використана як нашими військовими для наступу на північ Луганської області, так і росіянами з упором на Куп'янськ. Їх дуже цікавить Куп'янськ, повернути його, як вони вважають, відбити нашими восени того року. І він важливий залізничний пункт такий, але там, знову ж таки, повертаємось до географії, все дуже непросто, і там оці гойдалки поки що на їх користь. Ну і на фінал, напевно, Головне управління розвідки України уже там публічно звертається до мешканців тимчасово окупованого Криму, щоб ті співпрацювали з силами оборони України, зокрема в управлінні просять і надалі повідомляти інформацію про розташування окупаційних сил та засобів. Ми розуміємо, що після кожного ефективного влучання, після кожного випадку, коли хтось там курив в недозволеному місці серед окупантів, та і там щось вибухає чи палає. Окупанти проводять і фільтраційні заходи, і посилюють, хоча куди вже, терор проти місцевого населення. Що має означати це звернення? В цій війні один становим хребтом є інформаційна війна. Тому такі заходи інформаційної війни, заходи такого психологічного тиску, вони мають місце, і я не думаю, що ГУР буде вскривати свою агентуру, яка там співпрацює з ними, але якась напруга в суспільстві, напруга в російських силових відомствах, це дуже важливо, і важливо саме перед наступом, щоб тил був дуже і дуже таким наповнений фейками, наповнений такою інформацією, яка не говорить ні про що, або говорить про те, що потрібно рити окопи вже на пляжі.
Ну, на пляжі вони окопи вже риють. Власне, оцей інформаційний шматок роботи чи інформаційна складова цієї війни, вона справді є дуже важливою. От днями буквально була інформація, коли українські фахівці в соцмережах знайшли дружин якихось там російських пілотів, здається, запропонували їм суперпатріотичну акцію, щоб вони сфотографувалися десь там в кітелях своїх чоловіків і потім по соцмережах, по кількості нагород, по ще чомусь просто вирахували цих окупантів і оприлюднили їхні імена. А от справді, якщо ім'я військовослужбовця, якогось там російського офіцера, пілота оприлюднюється, це може на нього вплинути? Абсолютно точно. Дивіться, вони дуже розуміють, що вони вразливі дома. На місці базування, тобто це такий фактор, який вже доказано західними фахівцями, що він має вплив на бойову роботу. Тобто це людина не робот, він не може вражати цілі просто так відсторонена. Якщо він знає, що за цей виліт може бути прилетіти йому, його сім'ї, просто на вулиці або просто у під'їзді, це призводить до того, що у нього увага, вона розконцентрується, і він наносить ці удари або виконує бойові завдання завжди з меншою ефективністю. Зрозуміло, зрозуміло. Ну що, нехай у них трусяться рученята до тих пір, поки можуть труситися, поки наші їх не знищили. Військовий експерт Михайло Жирохов був зараз з нами на зв'язку. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.